Вітаю всіх, хто зараз з нами в ефірі «Інформаційний випуск». У Тернополі на вулиці Миколинецька біля підприємства «Піноборд» зібралися понад 30 жителів цього мікрорайону, повідомила тернополянка Галина Денес. За її словами, люди хочуть, щоб підприємство, яке виготовляє сендвіч-панелі, закрили. Як повідомила наша кореспондентка Любов Гадомська, на місці працювала комісія Тернопільської міської ради, до якої входять представники обласного лабораторного центру, Держпродспоживслужби, міської ради, муніципальної інспекції та Нацполіції. Проблема в тому, що орієнтовно з квітня місяця жителі, які тут ближче знаходяться до ватри, відчули погане самопочуття. Почалося з того, що дітей почало тошнити, дорослих почалося серцебиття, почалося підняття високого тиску, температури, почалася рвота, нудота. Тут на заводі «Піноборд» почали виготовляти сендвіч-панелі. Йде дуже великий викид. Все йде в атмосферу. Люди не мають чим дихати. Ми відчуваємо запах пінопласту. Пінопласт кругом. Через кожну хвилину і 30 секунд в них йде хлопок. От зараз тільки ми відчуваємо, що хлопки припинилися буквально перед вашим приїздом. Через хвилину 30 секунд йде хлопок, викид в атмосферу. Воно вступає в взаємодію з киснем, вступає в реакцію, і цим ми дихаємо. І це почалося з половини травня. Це почалося, відколи вони почали працювати. Більше про це у наступних випусках новин. Двох травмованих людей під час аварії, яка сталася у селі Смиківці вчора о 19-й годині, перебувають у лікарні швидкої допомоги. Про це сьогодні новинам на Суспільному Тернопіль повідомив головний лікар міської лікарні швидкої допомоги Ярослав Чайківський. За його словами, стан пасажира важкий, у нього множинні переломи, струс головного мозку, закрита черепно-мозкова травма грудної клітки, забій обох легень. Водій у задовільному стані. У нього забиття грудної клітки, рвана колота рана зовнішньої поверхні правого стегна. Аварія сталася на трасі в селі Смиківці біля готелю «Злагода». Автомобіль в'їхав в іншу автівку, яка була припаркована біля дороги, і збив водія, який стояв біля машини. Чоловік загинув. Про це повідомив черговий управління цивільного захисту населення області Василь Трач. За словами речника Нацполіції області Андрія Василика, подія внесена в єдиний реєстр досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил дорожнього руху, що спричинило смерть». Це передбачає позбавлення волі від 3 до 8 років без права керувати автомобілем. За півгодини розпочнуться тренувальні заїзди чемпіонату України із санного спорту на санкороликах серед юніорів та юніорок, який проходить на навчально-спортивній базі олімпійської підготовки у Кременці. Сьогодні другий день змагань. Вік учасників – від 15 до 20 років. Про це повідомив президент Федерації санного спорту України Анатолій Малищак. До місця змагань прибуло 38 учасників з двох областей – Львівської та Тернопільської областей, які протягом 4 днів розіграють літні нагороди чемпіонату України на санкороликах серед юніорів та юніорок. Вік учасників – від 15 до 20 років. В змаганнях поряд з досвідченими юніорами приймають участь спортсмени, кандидати на участь в 3-х зимових юнацьких олімпійських іграх, які відбудуться в Лозанні, Швейцарії, в січні 2020 року. Крім цього, паралельно з чемпіонатом юнацька збірна команда проводить навчально-тренувальний збір. В складі команди 12 чоловік, серед них 4 вихованців комунальної установи Тернопільської обласної ради, ДЮСШ зимових видів спорту і школи вищої спортивної майстерності, Туницька Юліана, Сухацький Олександр, Хитренко Наталя і Коваль Вікторія. Вони претендують, щоб завоювати ліцензії на поїздку в це швейцарське місто Лозанна. А це кадри старту, який почався вчора. Протяжність траси – 800 метрів. Змагання триватимуть до 4 серпня. Офіційні заїзди розпочнуться завтра. Тернопільську команду представлять 18 спортсменів, повідомив Андрій Малищак. І сьогодні на Монастирищині стартує 20-й міжнародний фестиваль лемківської культури «Дзвони Лемківщини». Про це повідомив співорганізатор фестивалю Олександр Венгринович. Він розповів про програму цьогорічного фестивалю. У нас будуть працювати музейні експозиції. В музейній експозиції буде проведено різні експозиції, як показу документів, які були пов'язані з депортацією, так і інші пов'язані з мистецтвом. Далі в нас буде велике мистецьке містечко – це народні промисли. В народних промислах буде показано
значить, вироби і райони, які сповідують замківську культуру, які готують, значить, різні елементи щодо нашого мистецтва. Також буде показана лемківська традиційна кухня, де можна попробувати буде лемківські страви. Також буде працювати в нас спортивне містечко, де молоді люди можуть показати свою силу, знання і інші, значить, народні елементи спортивного змагання. Також буде в нас, буде показано в нас і телефільм, новий телефільм, який, значить, створили і створюється, далі буде створений документальний фільм про депортацію, про життя лемків як етнографічної групи українського народу. За словами Олександра Венгриновича, організовує захід Тернопільська облдержадміністрація, Всеукраїнське товариство «Лемківщина». Метою фестивалю є популяризація лемківської культури. Це відео із минулорічного фестивалю. Тоді з'їхалися майже 30 тисяч лемків із 7 країн світу. Лемки – етнографічна група українців, яка мешкає або походить із Лемківщини Лемковини, розташованої у Карпатських Бескидах на території сучасних Польщі та Словаччини. Внаслідок обміну населення між комуністичною Польщею та радянською Україною, проведеними у 1944-1946 роках, дві третіх лемків, близько 95 тисяч осіб, переселили на Україну. Близько 30-40 тисяч у 1947 році на північно-західні землі Польщі. Відтоді значна частина лемків живе в різних регіонах України. І на цьому у мене все. Наш наступний випуск дивіться о 17-й. І наші новини також переглядайте на сторінці у Facebook UA Тернопіль, на нашому сайті і YouTube-каналі. До зустрічі!